Навчіться чітко і правильно промовляти нові слова. Слухайте, повторюйте. Вишиванка або вишиванка. Вінок зі стрічками. Шаровари. Пасок. Кептарик. Намисто. Послухайте вірш Юрія Шкрумиляка. Мала українка. Ой, вдягнуся у неділю у вишивану сорочку, у червону спідничину і в коралі на шнурочку. А на нозі чоботята, червоненькі сап'янові, я маленька українка. Будьте всі мені здорові!